Цей рік в Україні багатий на різного роду вибори, і спорт не став виключенням. 20 серпня в Національній федерації велоспорту планується провести голосування, аби змістити з посади скандального президента Олександра Башенка. За тиждень до цього пройшло засідання президіуму федерації, на якому ще діючий голова заявив про те, що ці перевибори нелегітимні і їх потрібно перенести на листопад. Проте прибічники Ганни Соловеї, в яких і головний тренер збірної України з маунтінбайку Ігор Ткаченко, категорично проти такого відтермінування. Мнение президента федерации Башенко, что 20-го она не может быть проведена, его не будет. Он будет в отъезде, и он поручил готовить конференцию на ноябрь месяц. Несмотря на то, что у нас есть результаты, то есть сплошные нападки со стороны федерации, то есть за то, что 12 июля на заседании, когда присутствовали Гривко, Попович, то есть я поддерживал ту сторону, не сторону президента.